Саме головне, не треба ходити до голови райдержадміністрації, до голови облдержадміністрації, просити, носити, заносити. У вас прямі міжбюджетні відносини з центром. Ви одразу отримуєте, скільки у вас є населення, будь ласка, беріть, вам скільки грошей дається. По-друге, стосовно передачі землі за межами населених пунктів. Це саме головне для наших людей. Тобто держава добровільно відмовляється, і це є бонус для об'єднаних територіальних громад. Ось вам земля за межами населених пунктів. Тому вони отримують землю. І завтра буде передача перших об'єднаних територіальних громад, будуть отримувати землю за межами населених пунктів. Чого не було ніколи. Це не треба просити, писати, лобіювати. Ти автоматично отримуєш землю. І це результат децентралізації? Це обов'язково, це результат створення об'єднаних територіальних громад. Далі, і вже ми вже стоїмо перед тим, що конче треба вносити зміни в адміністративно-територіальний устрій. Є деякі громади в Україні, де співпадає один район, одна громада. І там райдержадміністрація, районна рада і рада ОТГ. Тобто, що роблять ці чиновники? Це зменшення навантаження на бюджет також. Їх треба звільняти, перепрошую, і треба працевлаштовувати в інших місцях, нема питань. Але саме головне, громада побачила, що вона тепер сама відповідальна за те, що вона, як вона розвивається. Не треба нікого, знаєте, я завжди говорю при зустрічі, на городі Бузина в Києві дядько більше не працює. Ви отримуєте гроші, ви самі приймаєте рішення, яку дорогу зробити, який міст зробити, яку вулицю зробити освітлення. Вам ніхто навіть до цього не киває і не чіпає з цим. Будь ласка, робіть самі. Але не забудьте і про відповідальність за прийняте рішення. Це сама яскрава реформа по зміні системи управління в державі.